Валентина Сиплива працює у Новолабунській амбулаторії загальної практики сімейної медицини Полонського району 45 років. Каже, обслуговують 4 села. Найвіддаленіше – за 16 кілометрів. Завідувачка додає, у амбулаторії, окрім неї, працює дві медсестри та водій. Новою автівкою задоволена. Автомобіль цей актуальний, тому що той вже старенький і вже його пробіг вже закінчився. 20 років експлуатації все-таки. Це дві нові автівки, які поїдуть до Віньковецького району. Одну закупили для Женишківецької амбулаторії, іншу для Осламівської. Завідувачка Женишківецької амбулаторії працює тут 32 роки. Каже, окрім неї, з персоналу водій. Додає, обслуговують 5 сіл. У нас люди всі похилого віку, тому вони до нас добиратися їм важко. То такий автомобіль допоможе нам доїхати в будь-який куточок села, там, де не прохідні дороги. Олексій Павлюк працює водієм у Осламівській амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Його професійний досвід – 20 років. Каже, найважче у його роботі – доїжджати до пацієнтів. Причина? Це дороги погані. Оце. А так, то, звісно, всілякі бувають ситуації. У Віньковецькому районі працює 8 амбулаторій. 5 із них забезпечені новими автівками, каже заступниця голови Віньковецької райдержадміністрації Людмила Коваль. За її словами, на дві нові автівки витратили лише гроші на дооснащення. Ми витратили 32 тисячі на два автомобілі і 32 тисячі на оформлення документації. Це все те, що виділено було з власних коштів ПМСД. 29 нових автівок закупили за 13,5 мільйонів гривень, розповідає перший заступник голови Хмельницької обласної ради Володимир Гончарук. Додає, гроші – це державна субвенція на реалізацію проєкту «Доступна медицина», який розпочали 3 роки тому. Забезпечити транспортні засоби села для доступності і можливості швидкого надання медичної послуги першої ланки безпосередньо мешканцям в селі, коли є проблеми, наприклад, швидко добратися велосипедом, зиму погоду дуже часто не доберешся, і це насправді дуже хороша програма, яка дає свій результат. Попередній транш автівок для амбулаторії Хмельниччини надійшов у листопаді 2019 року. Тоді сільським амбулаторіям передали 20 машин. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.